Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Костянтин Криволап, експерт з авіації. Вітаю вас, пане Костянтине. Вітаю, радий бачити. Назаєм, що ж, дивимось ми з самого ранку приємні кадри, кадри бавовни на Росії. Це вже друга атака, зокрема, у Тверській області, також Краснодарський край. Кругом вразили чималу кількість боєприпасів. Точної кількості, звісно, ми знати не можемо, але точно дивлячись на те, що відбувається і на ці фото-відео, це точно щось неймовірне, чогось багато. Але з'явилася ще одна цікава інформація, що нібито секретний об'єкт у Тверській області був вражений в ніч на 21 вересня, кажуть російські ЗМІ, і на цьому об'єкті, ймовірно, перебувала на бойовому чергуванні ядерна ракета «Сармат», «Сатана», який ще називають. Як думаєте, може мати місце ось така інформація, якщо дивитись на цей вибух, який дійсно схожий на грип, а грип – це такий наслідок, ми знаємо, ядерних вибухів, чи це все ж таки поки що догадки і офіційної інформації треба дочекатися? Коли було враження оцієї бази, верніше, арсеналу в Торопці, то були повідомлення, ну такі, зовсім жовті джерела, що для того, щоб це все зірвати, треба було нанести удар невеликої потужності ядерним боєзапасом, бойовою частиною і боєголовкою. І тоді оці склади могли б бути таким чином знищені. І оця істерія, особливо там на Заході, вона там дуже сильно розмухувалася. Я думаю, що це те, що робить, ну, такою версією, не, щоб не використалася російська пропаганда, ну, я був би дуже здивований. І вони це почали там все роздвухувати. І дуже багато бутафер піднялося для того, щоб там розповідати про ядерну загрозу, що куди ви йдете, оце буде ядерний удар, побачите, що це буде, таке інше. Якщо б там щось таке з якимось радіоактивними частинами було, вже вся Європа б стояла, вже були 25 мільйонів повідомлень, вже було повідомлення і про із космосу, і таке інше. Ну і вам не здається, що це безглуздя поставити пускову поруч з складом боєзапасів, поруч з арсеналом, який, ну, якщо там не буде ані диверсія, не буде атаки українських там засобів враження, ну, поставити просто пускову поруч з двома арсеналами, ну, це ж повна дурниця. Там між цим арсеналом і тим, що був вражений пару днів тому, там 16 чи 18 кілометрів, Торопець показували, так. Да. Так, ну що ж, дійсно цікаво, будемо бачити більше інформації, але от вже деякі ЗМІ кажуть, що, зокрема, якщо брати Торопець, то там насправді кажуть, що нібито знищено запаси боєприпасів, які мали би бути впродовж 2 місяців російської армії. Насправді, як думаєте, а ми дізнаємося все ж таки рано чи пізно? Так, в нас є спутникові знімки, в нас є окремі якісь дані аналітиків, але що насправді було вражено? Чи вдасться Росії приховати цю інформацію взагалі від нас? Я вчора розмовляв з одним своїм старим другом, і його, і наш спільний товариш, вже такий не з нами, він колись служив у цьому західному, як він називався тоді, не пам'ятаю, ну, під Москвою, засоби ППО, і він там був біля штабу, там, ну, якимось там офіцером при штабі. Так він, ну, це ще 90-ті роки. І він каже, що 80 його такі. І він каже, що більшого бардаку, ніж він там бачив, а ППО вважається завжди такою елітою армії, там саме високі інтелектуали там сидять. Він каже, такого бардаку я не бачив. А це був, як він тоді називався, блакитний купол Москви. Ну, тобто, саме захист Москви. І ми так прийшли до висновку, що нічого там не могло змінитися. І коли там кажуть, що там було вражено те, ну, по-перше, серйозний перелік озброєння, може, приблизний, знає Міноборони, яке займається там, люди, які займалися цим питанням. А все інше – це витік із невідомих джерел. І я думаю, що там насправді було, ми будемо дізнаватися там якимись крохами, може, там були і дійсно і кінжали. Але коли кажуть, що кінжалів було там точно там
8 штук, інші кажуть 10 штук. Мені цікаво, як вони це рахували. Або коли кажуть, що там були величезні запаси ракет С-300. Ну, а звідки ви взяли цю інформацію? Це достовірна інформація чи недостовірна? Ну, тобто, ставлячи себе на місце наших військових, вони можуть довіряти цієї інформації чи не можуть? Якщо не можуть вони цієї інформації довіряти, то її нема. Ну, вразили якийсь величезний арсенал. Наслідки цього враження однозначно будуть. Але коли вони будуть, на яких, ну, скажімо там, фронтах, на яких місцях і таке інше, ну, це, ну, не можна зрозуміти з тієї інформації, що є. Вона недостовірна. Цією інформацією користатися не можна. Це можна там бавити своє там задоволення про те, що от ми такі круті, ми вразили. Да, це приємно. Я радуюся з усім українським народом те, що ми це вразили. Але робити з цієї інформації якісь серйозні висновки, це, ну, я думаю, що це неправильно. Ну і тим часом ми в очікуванні візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він розповідає про те, що в нього буде низка зустрічей, навіть, ймовірно, з Дональдом Трампом і Камалою Харріс. Але нам хочеться, щоб Зеленський повернувся з однією відповіддю, що нам дозволили. Дозволили бути далекобійною зброєю західного виробництва далеко в тил росіянам. І от сьогодні, що цікаво, Нью-Йорк Таймс підраховує, зауважує, що між Києвом і Москвою приблизно 500 миль, це 800 кілометрів, а Штати мають зброю, яка може летіти набагато далі, що, мовляв, навряд чи Вашингтон може дати нам таку зброю, яка долетить до Москви. Але тут питання, так, якщо це є червоною лінією, в нас же ж є така зброя, яка долітає до Москви, ми долітали. До речі, напередодні, в ніч на 21 вересня, і в Санкт-Петербурзі також був помічений дрон за дивлення, і там люди дуже так хвилювалися з приводу того, що бачили. В чому ж та червона лінія? Яка різниця Путіну, якою зброєю його будуть атакувати? Ну, Путін якось вже переживає, що над його маєтком Валдаєм, над цим палацом, регулярно пролітають наші дрони, які літають на Оленю. Це ж маршрут через Валдай, зрозумієте, так? Це ж якось він цим мириться, якось цим живе. Те, що стосується, ну, відстані, знаєте, я не думаю, що по Москві будуть лупити саме з Києва по прямій. Я думаю, що підійдуть там до трьох сестер, і там з трьох сестер будуть щось запускати. Ну, я думаю, що коли в цьому, розумієте, є завжди баланс. Баланс уражень, тому що поки ми долітаємо, ми втрачаємо якусь кількість наших засобів нанесення ураження. І є баланс між вирогідністю і досягаємостю мети, яку ти ставиш. Да? От якщо ми хочемо вразити там якийсь завод, який виробляє якусь зброю, яка нам дуже там заважає, ну, наприклад, ракети, да? Ми повинні бути впевнені в тому, що ми його дістанемо, що ми зможемо там з п'яти там два дійде або три дійде. Да? Ми повинні це розуміти. Якщо ми такого розуміння нема, військові дуже практичні, якщо їм там не дають дурні накази, вони дуже практичні і реалістичні люди. Вони посчитали, порахували вирогідність, вирішили, ні, от там 20 кілометрів від цього об'єкту є теж об'єкт, він може для нас з точки зору вирогідності більш цікавий і більш ефективний. І вони будуть бити туди, де більш ефективно. Знайшли дірку, в цю дірку будемо бити. А повертаючись к питанню там досяжності Москви, ну так, якщо взяти, то Storm Shadow, який буде запущений там з відстані 500 кілометрів, ну 560, якось він знайде там маршрут і там може якось доб'є до цієї Москви. І коли був удар по Торопцю, одна з версій була, що це нам вже дозволили бити або Storm Shadow, і там рахували, ну, від трьох сестер там до Торопця там 500 кілометрів. І він же, крилата ракета, вона ж не летить по прямій, вона ж там маневрує, вона ж там обходить різні завади в вигляді там лінії електропередач, там якісь там пагорби. Ну, вона йде там по якомусь маршруту, який не співпадає з прямою лінією. І було таке, що
А може це був Торшедо, і це нам дали дозвіл, але ж його тримали в таємниці. І так хотілося в це повірити, а потім хтось вже запропонував дуже більш таку серйозну версію. Ну, F-16 у нас є, є. Дали дальнобойний джасми, і оцім джасми ми влупили по цьому торопцю. Очікуйте, будемо бити по Кремлю. Ну, я думаю, що це так, такого не було. Я думаю, що ми були там, скоріш за все, нашою паляницею. Може, там був Нептун, може був. Ну, скоріш за все, паляниця, тобто газотурбінний двигун там точно був. І, скоріш за все, це все ж таки паляниця. Потім була, вразили в ті місця, де стояли на відкритому повітрі, або снаряди, або там снаряди для РСЗВ, або артилерійські, або ну, які вже пробили оці укриття. Ну, і інша версія, яку там, вона мені здається більш такою фантастичною, що там ніяких бетонних укриттів не було, там були, замість бетонних укриттів були дерев'яні і земляні перекриття, і оце те, що там дуже довго це все горіло, палало, то це пов'язано з тим, що горіли ці строїчні конструкції з дерева. До речі, якщо брати до уваги, що це могла бути паляниця, чому би ні? Ну, очевидно, якщо вона потрапила на територію Росії, зараз росіяни будуть намагатися розгрібати завалини, звісно, доставати якусь певну бойову частину і намагатися подивитися і зазирнути, а що ж всередині. Пане Костянтине, як думаєте, якщо, наприклад, поставить собі Росія, бачу, що ми вже не згодні, за завдання в будь-якому разі створити щось подібне, вони зможуть це зробити? Ну, по-перше, стосовно там в цих завалах знайти там залишки чогось, то я думаю, це вже там... На щастя, так. Да, ну, я думаю, що там вже нічого там не знайдуть, там нічого не залишилось. Чи зможуть росіяни таке зробити? Ну, там нема чогось і такого, знаєте, фантастичного. У них є інші засоби. Ми ж... зробили цю паляницю, тому що у нас не було ракет Х-100 перших, у нас не було кінжалів, у нас не було там іскандерів. І як такий проміжний вихід з цієї ситуації, у нас була паляниця. Росіянам це не треба. У них є і там десь казали, що ми в нашому ефірі з вами в минулому казали, що у Росії не залишилось ракет. Ми про це не говорили, і у Росії залишаються ракети. І вопрос тільки в тому, в якій кількості вони залишаються, і в їхній спроможності відновлювати ці запаси. Вони зараз, судячи з цього, дуже серйозно пішли в бік балістичних запасів і перенастраюють своє виробництво саме в бік виробництва балістичних зарядів. Ну, будемо бачити, але те, що зараз ми робимо, б'ючи по цим складам, і усім би дуже хотілося, щоб ми там знищували і балістичні ракети, і корейські балістичні ракети, і іранські балістичні ракети. Ну, я думаю, що наші військові не будуть там бити там просто кудись, щоб попасти. Я думаю, що використовуючи стратегію знищення балістичних ракет не тоді, коли вони вже на пусковіх, а на їх логістичному маршруті, ми досягаємо цих цілей. Мені, ну, здається, що це саме так. Ну, а те, що якісь будуть повітряні атаки, ми будемо бачити, скільки там росіян чого залишилось, ну, це слід розуміти, що ми не зможемо вибити все. І в будь-якому випадку Х-100 перші залишається, літаки прилітають в Енгельс-2, там Ту-95 прилітають в Енгельс. І це все буде і далі творитися. І тому нема сенсу сподіватися, що росіян все закінчилося. Ще важливо, так, дійсно, в Росії є багато свого, і не тільки свого, те, що вона бере у своїх партнерів, бо так як саме країна, де є диктатура, і, власне, там нехтують всіма міжнародними правилами. По-перше, ми бачимо, що в КНДР випробовують нову версію ракети КН-23, і зараз вже є побоювання, що якщо щось випробовують в тих країнах у вісі зла, то, очевидно, воно може і в нас десь з'явити. Ну і ще разом з тим Сполучені Штати вже передбачають, що ось ці іранські ракети, які потрапили до Росії, вже можуть застосовуватись в Україні найближчі тижні. Якщо брати про очікування, тим більше напередодні зимового періоду,
Не вашу думку, пане Костянтине, чого чекати? Чи дійсно ось те, що отримала Росія, може бути щось таке більш небезпечне, можливо, більш руйнівним, аніж те, що ми бачимо? Ну, більш руйнівно або більш небезпечно, я вже не бачу, що можна зробити. Ну, що можна зробити з ракетою КН-23? Ну, додатково якусь оболонку, ну, це я вже шуткую, щоб вона не взривалася в повітрі, якщо і ці уламки там не падали на територію Росії. Ця ракета дуже ненадійна, тому там вся модифікація, вона в напрямку збільшення її надійності. Я вже не кажу про точність. Ну, просто, щоб не розривалася там в повітрі. Там, де її не треба розриватися. Це єдина модифікація, яка там можлива. Зрозуміло, що у нас наближається опалювальний період, і те, що Путін там не залишив ідею заморозити нас, залишити нас без світла, ну, це абсолютно зрозуміло, і на це треба очікувати. Я вже почав розповідати про те, що Венгрія продовжує прилітати Ту-95МС, які на 3 дні тому там було 3 споряджених борта, зараз вже 4 споряджених борта, тобто це 8 ракет. Прибув ще один, вчора було 2 літака. Літак, це, грубо кажучи, 7-8 ракет. Да? Ну так, з таких розрахунків, скільки літало, скільки вони споряджалися і скільки потім прийшло до нас, було пущено по нам. То це один Іл-76, судячи з цього, там може перевозити 7-8 таких ракет. Вони будуть озброюватись і, ну, десь до початку опалювального сезону або з початком опалювального сезону. Я думаю, що треба очікувати ракетного удару. Чи будуть у них до цього часу інші ракети? Чи не знищимо їх? Це друге питання. Тому що тактика зараз така. Шахеди, велика кількість шахедів, вони кожної ночі там літають, вони хочуть перейти в цілодобовий режим майже. Вони, ну, десь в 1,5 рази збільшили кількість випускаємих шахедів. Ну, судячи з розрахунків тих, що вони запускають, я бачу. Я таки зробив там невеличку модельку. 1,5 рази вони збільшили кількість шахедів, і йдуть шахеди, потім волна, кілька волн Ха-100 перших, які виснажують наше ППО, а потім вже там якісь добуваючі удари або іскандерами, або кінжалами, ну, для того, щоб нанести руйнування саме в ті місця, які вони там збиралися зруйнувати. І треба очікувати, що це буде. Наших західних партнерів там треба, щоб вони трохи поспішали передавати нам те, що вони обіцяли нам, але вони вчора чи то позавчора, а вчора міністр закордонних справ Німеччини, яка прибула до Києва, сказала, що ми от-от передамо вам ще один патріот, третій патріот, який у нас там є в Німеччині. Цих патріотів вже нам треба було 10 передати за цей час. І виробити їх вже можна було так, з такої кількості. Ну, дякуємо за те, що передають, але, ну, якось це не зовсім по-партнерськи, скажімо так. Ну і що цікаво, по-партнерськи, скажімо так, зробили Штати, наші партнери, і що доброго зробили вони з приводу, щоб натякнути Росії, зайвий раз показати, що не лише у них є ядерна зброя. Стало відомо буквально напередодні, що Сполучені Штати успішно здійснили електронний тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Повідомили на авіабазі військово-повітряних сил США, і тест, який провели 17 вересня, без фактичного запуску ракети, назвали таким сигналом для союзників і противників. На вашу думку, ось такі тести, вони, вочевидь, не вперше, Штати вже проводили щось подібне. Все ж таки, особливо сьогодні, в тих умовах, в яких опинилася Росія, це буде сигналом? Чи треба якийсь такий більш наочний тест, можливо, показати? Навіть не знаю, як так зробити, щоб Росія точно зрозуміла. Я думаю, що на цей такий тестовий пуск, електронний пуск, фальшпуск, скажімо так, росіяни там дуже серйозно поплигали, тому що перед цим вже дуже багато з'являється таких закликів, що
не треба боятися російського ядерного удару, треба нанести його першими для того, щоб не мати потім проблем. Тому що всі вже розуміють, що оця болячка, яка є на тілі планеті, треба її там знищити. А те, що стосується цього американського пуску, і те, що росіяни там почали плигати там на своїх стільцях, а буквально наступного дня, командуючи Тихоокеанським флотом, чому він вдруг виступив, там зовсім не зрозуміло. Він починає розповідати: у нас такий флот, у нас такі підлодки, вони виходять на бойове чергування, я спостерігаю за тим, як вони виходять. У нас рівень боєздатності там на найвищому рівні, ми завжди готові там нанести або відбити удар будь-який, в будь-якій точці. У нас там і кораблі, і підводні човні, а ще у нас є Північний флот, і там у нас 8 підлодок, а у нас тут 6 підлодок. А ці всі підлодки класу Борей, ну там з ракетою Булава там завжди є проблеми, ніхто не знає, чи літає ця ракета Булава, чи то замість неї там пускають щось інше, ну ніхто не знає. Ну, ракета – це дуже ненадійна, тому висока боєздатність, вона теж не зрозуміла. Я думаю, американці все це розуміють, і ну, це звичайні такі танці, таке танго військових, коли один запрошує на танці, а другий йому там чимось відповідає, що там каже, я сьогодні не танцюю, у мене там вивих ноги, там, чи щось таке. Про F-16, до речі, з'явилася також ще нова інформація, пише Breaking Defense, що катастрофа із винищувачем могла статися через пошкодження літака уламками збитої ракети. Пише видання, що F-16 міг потрапити у хмару уламків збитої ракети, які могли пошкодити літак і вбити пілота. Насправді, на вашу думку, чи мало чи багато часу прийшло от з втратою першого винищувача Україною F-16, щоб робити і мати вже певні висновки? Чи якось, скажімо так, суспільство інформаційно це трішки вже забуло, зараз дуже багато нових приводів, і можливо, скажімо так, ми і не дізнаємося справжньої причини, чи будуть нам про це взагалі повідомляти? Тут є кілька аспектів, да? Перший аспект, от якщо взяти все навчання на F-16, то половина курсу, ну перша частина, так званий базовий курс, це навчання пілотуванню взагалі, це індивідуальне пілотування, пілотування в групі, пілотування там в складі там 4 ескадрильї і таке інше. В любих умовах, там люба метеорологія, день-ніч не має значення, л'є дощ, не л'є, все літаємо. Це базовий курс. А потім починається курс бойове застосування. І в бойовому застосуванні в збиття крилатих ракет або таких безпілотників на кшталт там Шахеда, це ну, початкова частина більш глибокого курсу застосування взагалі зброї на F-16. Тобто такі маневри, вони... Там не може бути тактики там зайти в ракету так, щоб своєю ж ракетою або своєю там чергою з своєї гармати знищити її таким чином, щоб уламками бути враженим. Такі випадки були, коли наші хлопці на Міг-29, ще немає там відпрацьованих тактичних прийомів, як треба збивати правильно і крилаті ракети, і шахеди. Там були проблеми. А ті, хто пройшли навчання натівським тактикам, натівським засобам враження, я впевнений, що там такі випадки, якщо не виключені повністю, то ну, їх такому не вчать так, щоб ти був вражений уламками ракети. Це перше. Друге. Навколо цієї теми, ви абсолютно правильно кажете, там починають щось розмахувати. Там було навіть повідомлення, що вся українська авіація з початку гарячої фази літала з відключеною системою свій-чужий, тому що росіяни знають, на яких частотах ми працюємо, знають, у них аналогічна система. Я, чесно кажучи, думаю, що за 30 років там щось шифри поміняли. Да? Ну, висловлюється така версія, що літали без системи EIFF, це система свій-чужий. Вона
Петріот і F-16, вони між собою там питають один одного, це ти чи не ти, там, чого прийшов, взяв, що з собою, там таке інше. Я теж, така версія мені теж здається досить такою, якоюсь футуристичною, але, не знаю, не можу коментувати, не знаю, цю частину вона закрита абсолютно. Так от, те, що ви казали, що починають створювати нові інформаційні поводи для того, щоб про це якось поговорити. Скоріш за все, це так. Чи будемо ми знати? Командування наше казало, що будемо щось знати, те, що можна знати. От коли вони прийдуть до висновку, що можна знати, тоді будемо знати. Сталася трагедія, ми втратили чудову людину, чудового пілота, патріота України, це еліта нашої нації, оце ми втратили, оце серйозно, це трагедія. А все інше там, це залізо. І про залізо Російської Федерації. Також у Мінпромторзі Російської Федерації пообіцяли вивезти російські літаки на міжнародний ринок. І поки що економісти трішки посміхаються з цієї інформації, але там кажуть, що... Я приєднуюся. Так, у 35-му роках, уявіть, які в них плани далекоглядні, кажуть, що рівень виробничих потужностей авіапромисловості виявиться вищим, ніж попит на внутрішньому ринку. Тому потрібно вже шукати способи завантажити підприємства з закордонними замовленнями. Здається, за 22-23 роки там скільки? 4 пасажирські літаки вони випустили, а цього року чи взагалі вони були? З чого беруться такі цифри? Це так от намагається, можливо, порадувати Путіна, розуміючи, що йому довго не залишилось. От звідки це? По-перше, це от вони послухали наш ефір, я казав, що у росіян всі дати, вони відкладаються до 30-го року. І таке враження, що після 30-го життя вже нема. Вони, мабуть, подивилися і вирішили, якось же неправильно ми робимо, треба, щоб і в 35-му році було якесь життя. Давайте пофантазуємо, давайте там брейнсторм проведемо, що може бути, що може сподобатись нашому фюреру. Якщо ми будемо поставляти літаки на експорт, і в наших потужностей там буде більше, ніж наших випуску наших літаків, які потрібні для нашої країни. Це абсолютно дурниця. Знаєте чому, по-перше? Починають створювати літак. Вирішили європейці, що їм треба свій літак, Airbus. І Боїнг там якось заперечував, розумів, що якщо не буде конкуренції, взагалі антимонопольна ситуація, вона передбачає, що повинно бути 3 ігрока. Якщо є 3 ігрока потужних, серйозних, то тоді в тебе рівень задоволення потреб споживача, він буде збільшуватися. А якщо ти монополізував ринок, то ти будеш там опливати жиром, але ти не будеш створювати нові якісь якості для свого споживача з точки зору якісних товарів, якісних послуг. І почали створювати Airbus. Там були дуже великі проблеми, тому що європейці, як завжди, не могли вирішити, хто більше заробляє, хто менше заробляє, хто на чому заробляє, які заводи завантажувати. Якось домовились, і пішла ця програма. Як тільки було прийнято рішення про створення літака, ще не було його ескізу, ще не було зрозуміло, де його будуть виробляти, як будуть виробляти, почала вистраюватися система забезпечення літаків запчастинами. Де будуть центри, як вони будуть працювати. Ще запчастин не було, але ця структура почала створюватися. Якщо ти зараз хочеш вийти на ринок комерційної авіації, і пасажирських, і вантажних перевезень, то з початком створення літака тобі спочатку треба створити мережу, як ти будеш ці літаки забезпечувати запчастинами, як ти їх будеш обслуговувати і таке інше. А якщо у вас нема літака, якщо у вас нема двигунів, якщо ви не створюєте цю систему, ви заявляєте, що в 35-му році ми почнемо це продавати, а як? А що ви будете продавати? А кому? А кому ви там потрібні на цьому ринку? Нікому. Ми там нікому не потрібні. Я вас не чую.
Що ж, будемо дійсно спостерігати тим, що відбувається на Російській Федерації, за їхніми фантазіями, ну і, звісно, робити свої, а це означає, що нам треба йти до перемоги в будь-якому разі. Дякую вам, пане Костянтине, за важливу розмову і за час, який ви знайшли для нас. Дякую, на все добре, до нових зустрічей, сподіваюся. Друзі, дякую вам, з вас вподобайте, підписка, також коментар, бережіть себе кожен, до нових зустрічей.